в житті з мужиками не дуже везло. Ну не дуже. Якісь попадалися такі, що однієї пляшки йому замало, однієї баби забагато. І ніхто ніколи за мене в житті нікому морду не бив. Все сама і сама. Навіть пісню таку написала. Сама. Називала тебе котиком і лоскотала по животику. Не надівав у мене буркотів і ковбасу, і друг у мене тіп. Лежав ти в мене прямо на груді, крутили вуса, і ми на бігуті. Але як тільки почала весна, ти втік від мене прямо із вікна. Тебе сама носила на руках, я цілувала твої пальчики. В житті у мене був не тільки ти, як тільки розпочали холода, ти випав мене прямо із гнізда. Молодшою я від вина і зацілую тебе до п'яна. Тебе нікуди більше не пущу, я все забуду, все тобі прощу. Ти зрозумієш, губочка моя, найкраща в світі буду тільки я. Які ви особливі! Ніде нема в світі таких, як наші чоловіки. Американці прилітають на місяць, а наші вже сидять закусують будь. Каже, як попали на місяць? На який місяць? Саме менше на півроку. Але ніколи не кажіть, що ви без нас, жінок, можете обійтись. Бо то неправда. Чоловік без жінки, як собака без блох. Жити може, але скучно. А жінка без чоловіка, як лоха без собаки. Жити може, але кусати нема кого. Так що ми маємо бути разом. Я все життя заглядалася на чоловіків, щоб були вищі за мене. Я не знала, що в районі таких не було. В області були, але вже були зайняті. Аж на старості літ я зрозуміла, що найкращий мужик – це отакий.
який цілує, яку не достає. Вони маленькі, вони дуже активні, вони творчі, вони такі винахідливі. От уявіть собі такого мужичка біля мене, та він буде на мене дивитися догори, як на матір Божу. І ніколи голоса не повисить, бо все буде моє зверху. Саме про такого маленького, творчого, активного, особливого мужичка я написала пісню «Все, що є, все моє». Ah, come, sarà, se proprio potrà, lascio le tali, se io
копати, рік під парканом спати. Хочу вбити, бо він мені гроші винен. От вам і вся романтика. А Валентина, та вона встає досвіда, ще ніхто в селі не встала, вона вже встала, каву зварила і чоловікові в ліжко подає, бо як не встигне, то його день почнеться з пива. Галя вічно в путі, чоловік посилає, а вона йде. Якось довго дома не було, записку прислала. Я там, куди ти мене послав. Роблю те, як ти мене назвав. Про одно шкодую, що дуже пізно почала тебе слухатись. Марійка, подивіться, яка гарна молодиця. А нема щастя. Пішла на базар, купила повен мішок курей. Принесла, на подвір'ї висипала, любується. А сусіди дивляться, кажуть, Марія, ти здуріла, 10 півнів, а курка одна. Де ти таке бачила? Треба навпаки. А вона каже, не вчить мене жити. Досить я не мала щастя, нехай хоч курка має. Анюта! Секс-символ українського села. 90-90-90. І це тільки шия! І нарешті Надєжда. Її вся Україна знає. Палець в рот не клади. Вічно влізе в халепу, сама ту халепу зробить. Навіть вінчалася в церкві з чоловіком. І після вінчання не балакала до священника цілий місяць. Бо каже, він обідив. Та як він її міг обідати, а? Та він аж заїкатися почав, як її побачив. Забув всю службу Божу. З того всього страху сказав, вінчається раб Божий Микола. І страх Божий надєжда. Боже, надєжда. Я не поняла, хто тут звізда. Дивіться, як бабі треба мало для щастя. Трошечки уваги, трошечки посмішок. І вона вже ладна залишитися в вашому місці назавжди. Будете мати свій власний страх Божий. Ми не просто бомби, ми секс-бомби. І в нас навіть така пісня є. Хто себе відчуває бомбою? Разом з нами, я скажу тільки, секс-бомби, а ви всі. Уа-уа! А ну ще раз, погано, погано. Секс-бомби. Уа-уа! Ну, вже зовсім друге діло. І так,